Встречай, Робби! Робби, встречай! Встречай! Встречай, Робби! Выше, поднимаемся! На правую часть спина! Робби, это твой урок, Робби! Не надо его встречать, мы прессингуем, как? Поднимайся, Робби! Поднимайся, Робби! Лёха, веди его! Лёха, Лёха, Лёха! Руши! Лёха! Первый! Лёха! Ваня, Ваня! Чувак! Чувак! Один, один, один! Лёха, Робби, Робби, иди выше, Робби! Робби, Робби! Первый, Дим, один! Здесь, говори! Хорош быть! Бых, бых! Бых, тогда забирай! Ваня, уйди оттуда! Чё, ты лес? Здесь, здесь, здесь! Эй, эй, эй! Выше! Выше! Здесь поправка спина! Поправка спина! Бык, уже, бык! Середина! Поправка спина! Бык, страхуешь, бык, бык! Браво, бой, браво! Жарковато, блядь. Жарковато по тренировке.
Роб, иди выше. Руками сверху, лево. Ти роби. Його роби. Вище. Лінія, бик, лінія. Льо, спина, льо. Бик, куша, бик. Олег, Олег. Олег, Олег, Олег. Вище. Та ёпта, блядь. Валя! Валя! Валя!
Деня, жди, Деня. Я по центру, ты что, блядь? Два, пацаны. У меня два, вы не видите? Иди его, иди его, да! Закрыть его! Слышь, слышь, да? Ай, блядь! Рать, рать! Один работай, двигай! Вперед! Двигай! Спина идет! Без сала! Без сала! Сохрани! Сохрани! Хорош! Браво! Умница, Серый! Умница! Сейчас.
Вот, вот, вот.
Поставь кофе, Лев! Поднимай! Лев! Миша! Миша! Олег! Миша! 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 Лиза, Лиза, не смотри! Без, без, без ус! Пиво есть! Стой! Пиво есть! Тише! Тише! Субтитры сделал DimaTorzok.
Скажи, что где не нападаешь. Я выбираю.
Давайте, давайте! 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 Давайте
Умница, как?
Так, один, ну,
видите? Ну, при мене все подходит. Держи! Yeah.
Вот, бери, бери, Кузя!
Все, 28 тысяч проплатили,
Та газети ще випустити. Це те, що вони просто цей повідомлять. Я сижаю. Леха, дай одному, а дай кому-то. Віхалі! Чого, прошу, чого? Віже! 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 Дома, ближе, Джойма! Ближе! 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 Thank you.
А чого ти не хочеш? Валя, ближче, дитя! Поїхали! Валя, забирай! Валя, забирай! Валя! Yeah.
Замечено, у нас уже культура нікуди не зводиться. Замітите? Так. Ну, досадно. Снимати? Ну, так. А що їм треба? Ну, тобто ви сказали, що хватить платити? Скоріше все воно. Що вони там мають робити? Та воно не знімає замок. Вони ж раніше на заході звали, тільки як кліпа. І півочка за кліпа сказала, що не буде. Я сам хотів просто її мати. Так осуда. Ні, а сьогодні, вона ж не звала. А, ну я. Вона саме побачила кліпа. Да. Класно, оця продавщиця. Ні, ну хоч якось мінімальну оплату скинути. Так і дожди. Ти вже неправильно вообще побудувала. Кому? Та оці за мої функції. Дівайте, ба! Дрель! Кирилл, земля! Ти вже не знаю, що ти бачиш. Так. Бо всі сюди якось мінути. Я тільки пишу, що я купую тільки по належній. Я не бачу, я не бачу. А потом?
А воно? Ні, ніхто не знає. Ех, це твій дід! Дід! Давай, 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 давай
Ні, в принципі,
Мене 4 квітня він. Може це мій оцей семінар ці, а я вже. Ні. Ну це якщо це не буде, то весь. Окей, це воно вже 4 квітня. Тихо, подійди, тихо. Кузя. Ігор, блядь, подійди. Быстрее!
подожди, может не будет. Бук не будет. Бук. Я все зараз, я там зроблю и не знаю, что. Делайте подачу, подзвели. Подожди, что это такое вообще? Ну что вы думаете? Беруйся, Витя, помоги. Та ти бачиш, ось однорічні і дворічні культури, вирощування культур, рослини. Це його контроль. Це організація. Ну, може мені оттуда шлюб, Вінниця, що? Який друг? Через три місяці, він, через півгода він проснувся. Нічого ж я не казав йому, що друга. Дерева. А чого ж нічого не кажу? Це ж не моє, він перестав сообщати, коли він відправляє. Отримайте. А, що це? Може, подзвонити?